Ці медалі хотілося б присвятити хлопцям ЗСУ, свою перемогу своєму тренеру, подякувати хлопцям, які боронять, і тренеру, який дав мені можливість колись займатися цим видом спорту. Спорт – це заміна свого здоров'я на медалі, великий спорт. А загальний фізичний розвиток – це здоровий дух і здорова нація. Тренуйтеся і бережіть себе. Ці медалі армреслер Вадим Стецюк здобув на цьогорічних всесвітніх іграх єдиноборств. Срібну медаль здобув на ліву руку, а бронзову – на праву у ваговій категорії до 100 кілограм. Вадим розповідає, збірна України з армреслінгу зайняла командне друге місце на змаганнях. У ній було 11 учасників у різних вагових категоріях. Для командного золота не вистачило кількох золотих медалей. Своїм виступом, каже спортсмен, задоволений. Боровся Вадим Стецюк з 6 спортсменами. Найважче, напевно, найцікавіше було боротися з малійцем. Чітко розумів, що рівень його техніки на низькому рівні, але генетично та сила була дуже така потужна. Для мене бій був, який мені запам'ятається на все життя. Я його виграв. Після цих поєдинків я його поважаю як спортсмена, який боровся до останнього. Перед самим виїздом на змагання, розповідає Вадим, у нього виявили проблему з лівою рукою. Діагностували бурсит ліктьового суглоба. Лікар сказав, що тобі потрібно спокій і мінімум 1,5-2 місяці нічого на ліву руку не робити. Але він не знав, що я на другий день вилітаю з Польщі вже в Саудівську Аравію. На що я посміявся і сказав, що можу такого з'їсти, що є дозволене і не є забороненим там препаратом, щоб трошки меншу біль відчувати. Ну, було трошки неприємно боротися, але з тою кількістю адреналіну і з тим азартом, який там за столом, було не дуже суттєво, чи болить вона, чи не болить. Вадим каже, готувався до ігор єдиноборств 2 роки, тому не виступити на змаганнях просто не міг. Зараз тренуватися на ліву руку чоловік не може, адже вона потребує відновлення. Для того, щоб не було там ремісії і на наступний рік воно знову не запалилося, прийнято рішення в цьому році вже ніде не виступати, зайнятися тренерською діяльністю, вести хлопців та дівчат на Кубок України, який пройде там через місяць, і відновлюватися, готуватися до наступного року, до поєдинків в Африці. Вадим Стецюк каже, здобуті нагороди дають можливість отримати звання заслуженого майстра спорту України. Це станеться після того, як до Міністерства молоді та спорту надійдуть офіційні результати змагань. Міністерстві будуть їх розглядати. Після того будуть подаватися, формуватися документи на присвоєння звання. Я так чітко розумію, що якщо я на ліву руку здобу медаль на праву, це вже дворазовий призер всесвітніх ігор. Ну і в такому випадку однозначно мали присвоїти. Як розповів Вадим, професійно спортом займається з 2008 року. З армреслінгом його познайомив його тренер, заслужений майстер спорту України Андрій Пушкар. Мене в цей вид спорту привів мій друг і товариш, тому в його пам'ять, в його честь буду займатися і продовжувати розвивати цей вид спорту. Хочу розвивати спортивну діяльність нашої теперішньої школи. Це школа Андрія Пушкаря, яку потрібно максимально вкладати сили та енергії. Є більше 120 діток, які тренуються, готуються до різного роду всеукраїнських, європейських, всесвітніх змагань. Хочеться продовжувати таку славну традицію, коли прапор України на європейському п'єдесталі піднімають тернополяни. Максим Сказків, Андрій Бодак, Суспільне новини, Тернопіль.